На Закарпатті функціонує 101-ша окрема бригада територіальної оборони. Основною задачею формування є захист та оборона регіону. Також бійцям тероборони дозволено брати участь у бойових діях на всій території України. Наразі йде активна підготовка особового складу. Чимало цивільних не змогли залишатись осторонь та вирішили стати на захист своєї країни. Донедавна закарпатський підприємець, а сьогодні військовослужбовець закарпатської тероборони з позивним «Жук» долучився до лав захисників. Загальновійськового досвіду не мав. Мій шлях до тероборони був простий. Як тільки почалися військові дії на території України, рішення було одразу прийнято. В цивільному житті я був підприємцем, ну і трошки залишаюсь на даний час, наскільки це можливо. З першого разу, звичайно, не завжди все вдається, але для того є тренування систематичні, щоб відшліфовувати всі навики. Дякуємо нашим інструкторам, які приділяють нам багато часу, і ми маємо можливість тренуватись. Колектив хороший, взаємопорозуміння є, це саме головне, і є бажання. Також військовослужбовець розповідає про матеріальне забезпечення бійців тероборони. Ми є забезпечені обмундируванням всім Збройних сил України, але також для деяких видів тренувань ми також можемо змінити своє обмундирування на особисте, от як на даний час є. Ось так, але взагалі ми забезпечені всім необхідним. Зараз військовослужбовці проходять підготовку. Вони мають опанувати чи вдосконалити основні піхотні навички та бути здатними діяти без підтримки важкої техніки. Це адекватні реакції людини під вогнем, це його вміння зберігати спокій, приймати рішення, яке приведе його до перемоги, а не до загибелі. Головний критерій відбору – бажання робити свою справу. Військовослужбовці закарпатської тероборони – це здебільшого ті люди, хто, усвідомлюючи усі ризики, добровільно виявив бажання захищати свою країну. Зі свого боку, інструктори створили тренувальну програму таким чином, щоб людина з середньою фізичною підготовкою змогла опанувати основні елементи та правила ведення бою. Ті обставини, в якій опинилася наша країна, вони досить жорсткі, і ми маємо справу з тим, що ми маємо. Тому ми маємо от в цей стислий термін підготувати максимально підняти можливість людини не тільки вижити, але й отримати перемогу. Основними завданнями тероборони є захист та оборона регіону, охорона об'єктів стратегічного значення, а також забезпечення порядку в тилу. Зараз у нас йде дуже полегла підготовка особового складу, яка дозволяє підготувати професійно наших військовослужбовців, які прийняли присягу, тому що десь більша частка нашої тероборони – це цивільні люди, які, коли почалась війна проти нас, загарбниками з Росії, пішли захищати свою батьківщину. Усі заняття відбуваються згідно з планом бойової підготовки.